Повернулася з чемпіонату. Сумська фігуристка Анна Борисова привезла бронзовий кубок чемпіонату світу спільно з чемпіонатом Європи з фігурного катання на роликових ковзанах. Змагалася вона у французькому Діжоні. Зараз ділиться своїми враженнями. Дуже страшно було, але я зібралась і все зробила. Мені було дуже страшно виступати, тому що це перший мій чемпіонат. Для спортсменки головним було виступити на змаганнях такого рівня. До самого чемпіонату готувалися місяць. 3 тижні щодня відпрацьовували програму. Она большая умничка, она все выполнила. Если посмотреть ее протокол, он очень успешен. Значит, там только один судья немножечко нас поставил нам небольшой минус за вращение. У нас нет финансирования ни с министерства, ни с управления, ни со школы. Мы работаем как отдельная структура, как Федерация фигурного катания на роликовых коньках. Значит, мы помогли нам родители вот, нашей спортсменки, они нашли спонсора. У Франції здійснилася ще одна мрія дівчини. Аня побувала у Діснейленді. Мені понравилось дуже принцеси, які жили в замках. І там був замок принцеси Аврори, замок Жасмін. Сумчанка змагалася у категорії кадети. Усього учасників було 350 із 20 країн. Українську команду представили 9 спортсменок. Марина Петеченко, Віктор Лапченко. На часі спорту.